Я всім раджу, коли хтось їде на будь-які переговори, пов'язані з Російською Федерацією, нічого не їсти, нічого не пити. І бажано мінімально торкатися будь-яких поверхень. Це по-перше. По-друге, всі ці історії, там хтось щось де почув, якісь джерела. Зараз дуже багато всього цього, тому що всі спраглі до новин, до сенсацій. Президент України поставив дуже чіткі директиви нашій делегації, вказівки дав нашій делегації. Тобто ми не торгуємо людьми, землями і суверенітетом. Це не є предметом для переговорів. Тут наша позиція залізобетонна, підкріплена і міжнародним правом, і Збройними силами України, і міжнародними санкціями, які були застосовані проти Росії, і зброєю, яка була передана нам для того, щоб ми стримували агресора.